Я думаю, цей круглий стіл, він цікавий тим, що він зібрав представників різних країн, 6 країн, причому частина з них вже є і в ЄС, і в НАТО. Є Україна і Грузія, які трошки далі, ніж інші пострадянські країни, просунулися по шляху демократії. Є Білорусь і є Росія. Тобто я думаю, що це є надзвичайно цікаве порівняння. І тут ми маємо переосмислювати те, що відбулося за 20 років від початку демократичних перетворень у Центрально-Східній Європі. Тобто, якщо ми говоримо про країни Центрально-Східної Європи, я думаю, моя особиста точка зору, що при всій критиці того, що там відбувається, але можемо сказати, що трансформація успішно прийшла. І країни перейшли на новий шлях, власне, осмислення того, що є демократія, як втілювати далі демократичні процеси. Якщо говорити про країни пострадянського простору, то тут, я б сказав, ситуація є підвішеною. Тому що тоді, в 89-му році, здавалося, що зламати тільки комуністичну систему і далі рух вперед якби до світлого демократичного майбутнього забезпечення. А зараз ми бачимо, що навіть тоді, коли відбуваються такі прориви, як помаранчева революція, чи революція Троянд у Грузії, все одно потім суспільство опиняється перед невирішеними завданнями. І от я думаю, якраз оця спроба цього переосмислення тут, ролі громадянського суспільства, вона є важливою. Я сподіваюся, що результатом цього круглого столу стане збірка матеріалів, де будуть і рекомендації. Власне, ми плануємо, що це буде така стратегія далі демократичного розвитку, певні рекомендації, які зможуть бути узагальнені і використані потім в досвіді цих країн та інших посткомуністичних країн. Супер.